Вітаю в ефірі телеканалу «Репортер студія». З вами Крістіна Чорновалова. І сьогодні ми підбиваємо підсумки роботи освітян за 2021 рік. У нашій студії дуже затишній сьогодні Сергій Колебошин, глава консультативної ради з питань розвитку середньої освіти. Вітаю вас. Дякую за запрошення. Вітаю вас. Хочеться розпочати з досягнень освітян за минулий рік. Якщо говорити про взагалі в країні, то я б почав з того, що в нас за минулий рік відкрилося нових шкіл та садочків більше, ніж за будь-який рік незалежності. Це програма президента «Велике будівництво», це більше сотні нових шкіл, садочків. Тільки на окрузі, який я представляю в Верховній Раді, відкрито дитячий садочок в Усатовому, в Овідіополі, в Авангарді, закінчується будівництво нової школи теж в Авангардівській громаді, і так по всій країні. Це дуже велика така от інвестиція в майбутнє. Ми можемо говорити про, наприклад, досить суттєве підвищення заробітної плати вчителям. Протягом року вона зростала двічі. На початку року вона зросла на 20% і 1 грудня ще на майже 10%, 8,4. Тобто під 30% сумарне збільшення заробітної плати вчителям. Більше того, президентом анонсовано, що 2023 рік, тобто через один рік, буде роком ще більш суттєвого зростання заробітної плати для вчителів. Чому не 22-й? Тому що 22-й рік – це рік медиків, це рік зростання заробітних плат медикам. Все ж таки це два великих, дуже великих прошарки в нас в країні. Вчителів 420 тисяч, медиків більше ніж півмільйони. І одночасно підняти, ну, дуже складно для економіки будь-якої країни. Тим не менш, 30% за рік. Я на своїй пам'яті пам'ятаю, тільки один раз було таке от підвищення заробітної плати. Я б згадав би і ініціативу, яка з'явилася на початку цього року і вже реалізується, і вже закладені кошти в бюджеті 22-го, це президентський університет. Це абсолютно інноваційний підхід і до управління вищою освітою, і до того, як і кого готувати. Такий взірець. З таких персональних, тобто досягнень, до яких я доклав, участь – це і створення школи супергероїв, це навчання діточок, які перебувають в лікарнях тривалий термін. Є діти, які роками перебувають в лікарнях з важкими діагнозами. І з цих дітей до сьогодні лише 4-5% таких дітей отримували хоча б якісь освітні послуги. Зараз за ініціативою того законопроекту, який я ініціював і Верховна Рада прийняла, вже в наступному році закладено на навчання таких дітей 290 мільйонів гривень і створена окрема державна установа, яка буде займатися навчанням таких діточок. Я б згадав би обов'язково і програми підтримки обдарованої молоді, і вчителів цієї молоді. Це президентські стипендії і для найкращих учнів, які склали зовнішнє незалежне оцінювання. До речі, і президентські, і премії Верховної Ради теж. Ми одночасно це зробили, бо команда одна. І премії, стипендії президентські для переможців міжнародних олімпіад і, що дуже важливо, до цього такого не було, для вчителів, які підготували цих дітей, бо треба відзначати і тих, хто готував, бо це штучна робота, це дуже-дуже важко, повірте, я сам, як людина, яка брала участь в міжнародних учнівських змаганнях, турнірах, олімпіадах, знаю, як це важко, і готувала дітей, до речі. Я би тут обов'язково згадав і ті фундаментальні речі, які відбуваються в шкільному харчуванні, програма «Першої леді». Тільки в цьому році на нові харчоблоки по країні було витрачено майже півмільярда гривень. В бюджеті 2022 року з'явилася окрема субвенція на шкільні харчоблоки 1,5 мільярда гривень, тобто 60 мільйонів на кожну область. Це дуже і дуже суттєва історія. До речі, нові ті субвенції, які ми засновували, наприклад, «Спроможна школа», одним з авторів субвенції цієї є ваш покірний слуга, вони теж демонструють вже другий рік дуже класний темп, і дуже багато шкіл нових з'являється, і шкіл, і ремонтів, і харчоблоків, і кабінетів нових, там, і спортивних майданчиків при школах, і так далі, і так далі. Дуже добре працює ця програма. Я дуже радий, що ще в кінці 2019 року з тодішньою міністеркою освіти Ганною Новосад ми заснували цю субвенцію. Я б згадав би і підґрунтя, яке ми закладаємо на майбутнє, це шкільні підручники.
ми прийняли якраз в грудні принципово новий закон про шкільні підручники. Я сподіваюся, тобто це не на один рік роботи, але не буде таких ситуацій, коли в нас, наприклад, в підручнику хімії йдеться про те, що харчова сода лікує від онкології, чи на фотографії часів Другої світової війни з'являється Кіану Рівз. Або нема гендерної експертизи. І в нас такі от речі, як от ми звикли всі в школі, задача там з математики для 3 класу, наприклад, там в нас Петро забиває цвяхи, і тільки Петро або Василь, і Марічка або Світлана миють посуд. Тобто ми вже закладаємо так підсвідомо ролі для дітей на майбутнє життя. Хоча ми розуміємо, що життя більш цікаве і складне, ніж якісь ролі, які нав'язані суспільством. От така от гендерна експертиза, теж її нам не вистачає дуже сильно. Той законопроект, який став вже законом, який вже підписаний президентом, він закладає базис для того, щоб таких речей в підручниках більше не зустрічали. Це дуже і дуже важливо з моєї точки зору. Як бачите, дуже-дуже багато різних в нас звершень. Це я так, як то кажуть, з чистого аркушу паперу намагався згадати найбільші досягнення. Мені дуже приємно, що до деяких з них я доклав свої, так сказати, руку і мозок. Але я абсолютно не вважаю, що цей рік був проривним на системі освіти. Він дуже важливий, він важливий з точки зору розвитку, але в 2022 році він, я думаю, буде більш складним. Нас чекають досить суттєві виклики, і дуже важливо, як ми з ним будемо справлятися. Багато досягнень, хоч ви і вважаєте, що рік не дуже вдалий, вдалий, але не так повноцінно, як могло бути. Є і проблемні питання, наприклад, дистанційка цього року також залишилася, і якщо говорити про великі міста, Одеса, Київ, Миколаїв, не так відчувалася вона, а ось у маленьких селах, наприклад, у дітей немає комп'ютерів, інтернету, тобто вони зовсім не можуть навчатися. І мова йде не тільки про перший клас, а й про 11-й, який повинен здавати ЗНО. Чи буде якось держава допомагати, можливо, будуть виділені кошти саме на придбання ноутбуків, комп'ютерів? Як будете з цим справлятися? Не просто буде, а цей процес вже відбувається. В цьому році, я не згадав при відповіді на попереднє запитання, був виділений мільярд гривень, майже мільярд, 980 мільйонів гривень, на так звані ковідні комп'ютери, ковідні ноутбуки для вчителів. Більше ніж 60 тисяч вчителів по всій країні отримали, до кінця року отримують, на сьогодні під 50 тисяч вже отримали, абсолютно нові ноутбуки для того, щоб вести дистанційне навчання. Причому це вчителі із великих міст, із віддалених селищ, тобто по всій країні. Президент, виступаючи 1 грудня в Верховній Раді, анонсував, що протягом 2022-2023 року ми закриємо цю чергу по ковідним ноутбукам для всіх вчителів в країні, оскільки в нас їх 420 тисяч, як я вже казав, відмінусуємо 60 тисяч цього року, відмінусуємо 120 тисяч вчителів початкової школи. Чому? Тому що вони останні 2-3 роки отримали по субвенції на Нову українську школу теж собі ноутбуки, тобто вони можуть їх використовувати. У нас все одно лишається десь приблизно 200 тисяч ноутбуків, які треба закупити. Це важливо. 200-250, да. Далі. Тільки сьогодні анонсував міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, що до кінця року до високошвидкісного інтернету буде підключено додатково ще 950 віддалених сіл нашої держави, тобто те, що не робилось ніколи. 950 сіл, таким чином, до високошвидкісного інтернету буде мати доступ 95% населення нашої країни. Мета наступного року – закрити, скажімо так, цю потребу повністю і забезпечити високошвидкісним інтернетом мобільним всі основні шляхи – залізничні і траси основні, такі як, наприклад, Одеса. Київ, наша траса Е95 або М05 по міжнародній класифікації. Тобто держава в це вкладається. Я би хотів нагадати, що засновниками переважної більшості шкіл, 99,9% в країні, є місцеві громади. Наприклад, школи Одеси, засновником шкіл є Одеська міська рада. Тобто не треба забувати про обов'язок засновника забезпечувати матеріально-технічним устаткуванням навчальний процес. Тобто тут буде софінансування чи як? Я вважаю, що окрім софінансування, треба приймати власні програми, наприклад, на сесії міської ради, чому б не прийняти програми про, наприклад, забезпечення ноутбуками багатодітних родин, де ми розуміємо, що 5-6 дітей, неможливо мати 5-6 ноутбуків і так далі. Є один, там максимум 2 ноутбуки, а дітям всі
всім треба навчатися. Чому це важко зробити місту з бюджетом більше ніж 10 мільярдів? Із бюджетом в одного міста Одеси бюджет більше ніж в два рази більше, ніж бюджет Одеської області. В Одеській області 5,5 десь мільярдів, в Одесі, якщо я не помиляюсь, 12 мільярдів. Витратити там мільйон, два мільйони на ці ноутбуки для багатодітних родин, для соціально незахищених родин. Якщо держава поклала на себе вже функцію забезпечити вчителів, це важливо. Тут є логіка, оскільки держава платить зарплату вчителям з коштів освітньої субвенції, яка в цьому році вперше за роки незалежності буде більше, ніж 100 мільярдів гривень. Такого не було за роки незалежності. То давайте буде місцева влада допомагати тим категоріям, вона краще знає за державу, хто в них там соціально незахищений, хто там діти з багатодітних родин і так далі. І давайте допоможемо таким дітям приймати такі програми. Це може дозволити собі майже будь-яка громада. Більше того, я даю підказ. Майже в кожній громаді в нас є так звані залишки коштів освітньої субвенції. По країні на кінець цього року вони будуть складати 5-6 мільярдів гривень. Уявіть собі, 5-6 мільярдів гривень в масштабах всієї країни цього точно вистачить для забезпечення, якщо їх витратити, наприклад, на цю категорію. Звичайно, що їх можна використовувати на різні потреби, пов'язані із освітою. Можна використовувати там для пожежної безпеки. До речі, я б не радив це швидко торопитися в наступному році, оскільки теж вперше за роки незалежності з'являється в бюджеті 2022 року нова субвенція 1,5 мільярда на пожежну безпеку в закладах середньої освіти, тобто в школах. За державний кошт можна це зробити, хоча зобов'язані, знову ж таки, місцеві ради. Звичайно, так. Да. Але досить важко це іноді зробити. На велику школу там сигналізація може коштувати повністю із блискавкою від відвідами, з обробкою дерев'яних поверхень і так далі, може коштувати під мільйон гривень, півмільйони точно. Це є громади, особливо сільські, яким це важко. Держава надає ці кошти. Держава надає 1,5 мільярда на харчоблоки. Держава надає більше мільярда на спроможну школу, тобто там нові кабінети. Держава надає кошти, хоча не зобов'язана, на шкільний автобус. Держава надає майже 500 мільйонів в наступному році на вбиральні, які на вулицях. В нас ще декілька сотень шкіл по країні, де нема внутрішніх вбиральнь. Це 21 сторіччя, це питання гідності. Ми кажемо про космічні кораблі, які бороздять простори Всесвіту, а при цьому діти ходять на вулиці в таку погоду, як зараз. Це план на 2022 рік. Це 2022 року, так, це субвенція. Слава Богу, в містах такого немає майже, я принаймні не зустрічався з таким, але в селах це не є поодиноким випадком, в тому числі і в нашій області теж. Тобто держава надає додаткові інструменти засновникам шкіл. Чому б не приймати муніципалітетам чи радам якісь програми соціальної підтримки, наприклад, житло для молодого вчителя? Бо не поїде молодий вчитель до села, якщо йому не нададуть житло. Він не факт, що поїде, навіть якщо йому нададуть житло. Він, скоріше, не йде в великому місті роботу в два рази більше з заробітною платою, там в сфері якогось побутових послуг, і забуде, що він вчився на педагогічну освіту. В нас трагедія, в нас... Ось саме за це хочу ще спитати. Ви говорите про те, що відкриваються, ремонтуються школи, зокрема, в вашому окрузі. Чи є там кому працювати? Слава Богу, 140-й округ – це округ, який межує з містом. Там великі потужні громади – Авангардівська, Овідіопольська, Біляївська, Чорноморська. Там кадрової нестачі все ж таки немає. Принаймні, вона не сильно відрізняється від кадрових проблем, які в великому місті. Якщо ми подивимось, наприклад, фактично немає нестачі вчителів української мови, фактично немає нестачі, навпаки, надлишок вчителів початкових класів. Але всюди, і в місті, і особливо в селі, нестача вчителів фізики, математики, вчителів іноземної мови, особливо в селі, їх теж немає, вчителів інформатики, бо якщо людина щось з себе уявляє в інформатиці, він піде в IT точно, і він навіть джуніором буде отримувати в декілька разів більше, ніж молодим спеціалістом в школі, а потім може розвиватися, там, стати там мідлом, сіньором і так далі. Тому це проблеми схожі, і я тут повністю з вами погоджуюсь в тому сенсі, що неможливо казати про реформу освіти тільки в сенсі матеріально-технічного забезпечення. Це важливо. Нові школи, садочки або нове обладнання, там пандуси, кабінети і так далі, і так далі. Це супер важливо. Але не змінюючи вчителя, все це буде карго-культом. Це буде просто імітація реформи. Бо не може бути якість освіти вищою за якість людей, які працюють в цій системі. І, на жаль,
з моєї точки зору, попередні всі роки не досить багато уваги приділялося цьому факторові. Нам треба змінювати педосвіту. В нас, на жаль, і йдуть до педагогічних вишів за залишковим принципом найменший бал зовнішнього незалежного оцінювання для вступу в, на бюджетне місце. Вже декілька років це бюджетні місця на, в педагогічних вишах по всій країні. Більше того, ці діти довчаються, молоді люди, і от просто вгадайте, скільки відсотків після закінчення педвишу потім йдуть до шкіл. Відсотків 10? Ну, трохи більше, але це трагедія. 17-18%, ми брали статистику за останні 5 років, 17-18%. Тобто це означає, що лише одна з шести людей, на яких держава витрачає шалені кошти, потім йде до школи. 5-6 йдуть на ринок праці, ким завгодно іншим працювати. Це трагедія. Тобто ми маємо дисбаланс. З моєї точки зору, набагато більше треба зараз вкладати в педагогів, в вчителів, в їх підготовку, в переосмислення стандартів, кого і як ми готуємо, ну і, звичайно, в підвищення заробітної плати. Але не тільки і не стільки підвищення заробітної плати буде корелювати от напряму з підвищенням якості освіти. З моєї точки, та ні, тільки з моєї точки зору, система освіти для держави і для будь-якої людини – це в першу чергу якість і доступність. А такі речі, як заробітна плата вчителя – це похідні від цього. Це вони допомагають досягати цієї мети. Якість і доступність, якісна освіта, якісно освічена людина з більшими шансами на класне майбутнє, з більшими, значить, шансами для класне майбутнє, для економіки. Економіки держави, генерувати додану вартість, наприклад, там більше заробляти самому, більше податків платити, і держава стає сильніше, розвивається і так далі. Нема цього, сировинна держава. Вирощуємо пшеницю, продаємо деревину, цю пшеницю теж продаємо, а не тут щось з нею робимо і потім формуємо додану вартість, бо не вміємо цього робити. Ось це і буде. І починається це якраз з системи освіти. Це величезна для нас проблема. Складна ситуація склалася також з вакцинацією вчителів, тому що спочатку ніхто не хотів цього робити. Все ж таки зараз, ну, зокрема в Одесі 90%, більше 90%. В Україні 96. Ось, а у маленьких селах як? Тому що я знаю, що там де-не-де є пункти вакцинації, зокрема в великих містах, ну, великих все відносно, звичайно, а в маленьких селах навіть вакцинувати нема кому. І вони вимушені не працювати, як з цим ситуація. Більш-менш по країні це вже нормалізувалося. 96% це ж статистика не по великих містах, а це по всій країні. По всій країні. Як ми робили, наприклад, на моєму окрузі 140-му, ми з командою що робили? Ми домовлялися із відповідними центрами вакцинування, міським, обласним, тобто тими, хто цим займається, і робили, ну, такі виїзні летучі бригади, які виїжджали до сіл громади. Ми так робили там, наприклад, поїхали в Ясківську громаду, до села Троїцького. Хоча вони не так далеко від Одеси, тим не менш, я розумію, що для людей піднятися, поїхати, вакцинуватися, приїхати – це день. Тим більше там, ну, село все ж таки більш консервативне, ніж місто. Отак от ми зробили, і ми досягли досить приємного показника вакцинації ще раніше, до того, як, ну, скажімо так, ставили блок на те, що невакциновані вчителі, не буде працювати школа. В цьому сенсі в нас було дуже і дуже добре. При цьому, інший приклад теж з мого округу, місто Чорноморськ, дуже багато було центрів вакцинації, де вони є. По статистиці, на жаль, на кінець жовтня, потім вона трохи виправилась, входила в топ-3 найгірших громади області по темпам вакцинації. Хоча там спокійно йди і вакцинуйся. Тобто справа тут не тому, велике це місто чи маленьке, хоча це є фактори, які впливають, а ну, купа інших факторів, оточення твоє, антивакцинаторська кампанія, яка є, можливість придбати сертифікат на чорному ринку. Я вважаю, що мають відповідати і ті, хто продають, і ті, хто покупають, бо це злочин проти не тільки себе. Якщо ти себе не поважаєш і готовий вмирати за сертифікат, то це твоя вже може бути справа. А ти ж, ну, фактично піддаєш загрозі тих, хто поруч з тобою, бо вони впевнені, що в тебе все нормально, а ти є носієм цієї зарази. Я вважаю, що це, ну, просто в одну злочин. Але, ну, уявіть собі, якщо навіть 10-15% цих сертифікатів від кількості вакцинованих підроблені, порахуйте, скільки це в кількості людей, помножте на ціну цього сертифікату на чорному ринкові і зрозумійте, який шалений обсяг цього чорного ринку сертифікатів. Зрозуміло, що всі ці люди, які цим заробляють, будуть зацікавлені розганяти антивакцинаторську кампанію, що в соціальних мережах, що просто на рівні пліток, там в маршрутці, на ринку і так далі. Бо вони готові будуть вкладати мільйони, щоб заробляти мільярди. І так і відбувається. І тут не тільки вчителі. Вчителі тут демонструють насправді приклад.
вчителі і медики. Був момент, коли вчителі навіть по кількості вакцинацій обганяли медиків. 96% – це дуже і дуже приємний показник, який каже, що вчителі важливі, і вчителі можуть, як той самий вірус, інфікувати, але вже правильними думками і правильними кейсами все суспільство. Ви вже говорили сьогодні про реформу шкільного харчування. Розкажіть більш детальніше про неї, тому що це такий один з основних напрямків роботи, навіть не на рік, а на декілька років уперед. Та це на покоління, фактично, да. Ну, я маю на увазі, що це має бути просто нормальною справою, щоб дитина отримувала якісне харчування. Причому не тільки в школі, а й вдома, бо шкільне харчування в цьому сенсі може бути взірцем. Я дуже добре пам'ятаю часи, коли я був молодим директором школи, от два приклади наведу. Один приклад, який справив на мене враження, коли мама з соціально незабезпеченої родини сказала: «Мені, в принципі, байдуже, чому ви будете навчати мою дитину в школі. Ну, чомусь навчаєте, бо ви школа, ви краще знаєте. Мені найголовніше, що вона тут два рази на день їсть, бо в нас вдома не завжди просто є їжа». Це важливо, і в цьому сенсі, ну, соціальна функція школи, її ніхто не відміняв. Школа – це не тільки і не стільки місце, де діти отримують знання з математики, фізики чи української мови. Другий приклад – це теж я молодий вчитель, чи директор, вже я не пам'ятаю, курси перепідготовки і дуже досвідчений методист, вона і досі працює в нас в інституті удосконалення, зараз Академія неперервної освіти. Вона ставить питання таким же молодим от колегам моїм. Найголовніше, якою має вийти дитина зі школи? Там хтось каже, там патріотам України, хтось каже освіченою, хтось каже сучасною, модерновою, здоровою. Здоровою має вийти. Бо чогось, якщо ти не отримав в школі, там, ти не знаєш там, того правила Свердлика там, чи закон Джоуля Ленца, ти довчиш це, якщо тобі потрібно. Але якщо ти загробив своє здоров'я, ну, сорі, ну, це зовсім інша вже справа. І шкільне харчування, програма першої леді Олени Зеленської, це якраз про це. Вона більш комплексна, ніж те, яке меню буде в дитини на сніданок чи на обід. Чи буде там котлети, чи буде там сосиска, сарделька там, і так далі. Там. Вона якраз про ставлення до себе, до свого здоров'я. І через це, через дітей, в тому числі і для дорослих. Вона в тому числі і про відношення до дітей з особливими потребами. Бо ці речі, здавалося б, це трохи про інше, вони теж перетинаються. Вони перетинаються якраз під час повсякденного спілкування таких дітей між собою і дорослими. Тому мені здається, що це дуже влучний вибір програми для першої леді. Бо ми ж знаємо, що перша леді, коли в кожних країнах з'являється новий президент, нова перша леді, вона веде якусь соціальну там тему. Мені здається, що дружина Кучми, вона вела тему дітей-сиріт, наприклад, ну, мені важко сказати, що вела дружина Януковича, навіть блог не вела. Дружина Ющенка займалася, здається, лікарнею «Україна 3000». Дуже сумна історія, оскільки ця лікарня не відкрилася, і Охматдит, який вони туди починали, вже президент Зеленський добудував і відкрив. Дружина п'ятого президента займалася темою інклюзивно-ресурсних центрів. Це велика тема, з моєї точки зору, важлива. І в цьому сенсі от тема, яку обрала Олена Зеленська, вона є інтегральна, вона в собі через от таку от тему, як шкільне харчування, насправді от, ну, впливає на взагалі от відношення до свого здоров'я і відношення до здоров'я інших по всій країні. Я розумію, що планів на наступний рік багато, але ось ви можете виділити таких топ-3, топ-5 ваших. Таких мрій, можливо, на 2022 рік, які ви хочете реалізувати. О, я спробую, хоча я не готувався, але я буду так, ну, шляхом розмірковування. Якщо говорити про округ, то дуже важливо нам, щоб той темп, який ми взяли з командою, зберігався. Це є програми по здоров'ю жінок, дуже класна програма по дослідженню рака молочної залози в жінок нашого округу. Те ж саме, як з вакцинацією, виїхати в онкодиспансер, перевірити себе. Та в місті мало хто ходиться. А приїжджає досвідчена бригада з спеціальним обладнанням. Вони зараз працюють от в Таїровській громаді, до цього в Відьопольській, потім Чорноморська і так далі. Це дуже важливо. Є декілька випадків, які ми знайшли. Це рання стадія, тобто є величезні шанси на те, що людина буде вилікована. Я дуже-дуже щасливий, що в нас така програма. Так само ми дуже потужно в цьому році спрацювали по новому обладнанню для лікарень на нашому окрузі. Ми будемо це продовжувати. Звичайно, що це освітні програми, обов'язково. Ті програми, про які я казав, наші
персональні програми. Ми забезпечили всіх першачків нашого округу безкоштовним доступом до єдиної сертифікованої в Україні бази електронних підручників для початкової школи. Біля 4 тисяч дітей навчаються, там дуже є позитивні відгуки. Це, ну, звичайно, що програми, які стосуються підтримки проєктів великого будівництва в нас на окрузі, бо, скажімо так, назвати, повісити бренд «Велике будівництво» – це просто, а вибити туди кошти, залучити туди кошти, зробити так, щоб ці кошти нормально засвоювались, тобто всі процедури відбувалися вчасно, спробувати зробити так, щоб при виборі на цей округ чи на інший, це був все ж таки наш округ. Це дуже-дуже важливі речі. Я вважаю, що, ну, це є викликом. І на окрузі дуже великий виклик. Це нормальна координація роботи. В нас вже з'явилися фракції наші в різних громадах. Якісь працюють потужно, якимось треба допомагати. Тобто треба, щоб вони всі розуміли, що вони не самі по собі, а вони частинки великої сили. І це дуже важливо, бо є різні кейси. Якщо казати про роботу, ну, скажімо так, на державному рівні, в Верховній Раді, ну, в нас великі виклики в наступному році. В нас два великих закони в нашому комітеті. Закон про професійну освіту – це вся мережа закладів професійно-технічної освіти, коледжів і так далі по країні, які просто в них треба, ну, їм приділяти величезну увагу, бо в нас катастрофа із середньою ланкою робітничою. Просто на ринку праці їх немає фактично. А якщо хтось є, то відразу Східна Європа їх, ну, забирає до себе. І в нас новий такий закон галузевий, і ми будемо його в парламент вносити. Ми його вже майже, ну, закінчили, зареєстрували фактично. І будемо доводити парламенту, що треба його прийняти, бо це нові умови роботи для всієї галузі. І так само стосується і закону про дошкільну освіту. Новий закон вже зареєстрований. Якщо ми приймемо в 22-му році ці два закони, я буду вважати, що взагалі з освітньої точки зору 9-та Верховна Рада, 9-те скликання було найкращим в історії Верховної Ради, оскільки закон про повну загальну середню освіту ми прийняли, якщо ці два закони ми приймемо, і рамкові дуже важливі закони для вищої освіти ми прийняли. Тобто ми охопимо фактично всю галузь. Ну, нам лишиться тільки закон про позашкільну освіту, освіту дорослих, і він теж в нас вже підготовлений, але я думаю, ця історія вже до 23-го року. Звичайно, ми будемо продовжувати роботу консультативної ради при президентові, яку він довірив мені очолити, і там дуже важливо таких маленьких точкових, я не буду занурюватися, але дуже важливих речей, таких як, наприклад, положення про ліцей. Ну і, звичайно, мене буде особисто дуже турбувати і турбує наступний рік з точки зору реформи нової української школи, оскільки вона переходить з 4 до 5 класу, закінчується початкова школа і вже в другий ступень освіти середньої переходять діти. І там шалені просто виклики, починаючи від того, що нову кількість шалену, просто більше 200 тисяч вчителів треба перевчити, треба перепідготовку, бо, ну ж, це не про нові кабінети, це про нові ті речі, які відбуваються в тому числі у вчителів. Ми ж казали про якість освіти і якість вчителів. І ефективно це імплементувати, новий стандарт освіти в 5 клас, це шалений виклик, це не про законодавчу гілку влади, це про виконавчу, але не будемо забувати, що наше завдання не тільки писати законопроекти, робити їх законами, а й Верховна Рада контрольна функція. Тобто ми будемо дуже прискіпливо контролювати те, що Міністерство освіти і науки робить в цьому напрямку. Ну, і я думаю, вам є що сказати одеситам, освітянам та й всім людям з приводу наступного року, 2022-го. Ваші привітання, вам слово. Ой, дякую дуже. По-перше, всім бажаю здоров'я. В цьому сенсі я не оригінальний, але це той випадок, коли і хочеться бути не оригінальним. Дуже багато здоров'я, якомога більше посмішок. Давайте більше довіряти один одному, давайте більше радіти успіхам кожного з нас. Давайте робити все, щоб ці успіхи множились. Така нейронна мережа буде, і тоді от буде, ну, загальна така от ситуація радощів і весілля. Того, за що ми любимо Новий рік і Різдвяні свята. Всіх зі святами! Дякую вам за привітання. Я нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з Сергієм Колебошем, головою консультативної ради з питань розвитку середньої освіти. Сьогодні підбивали підсумки роботи освітян за 2021 рік. З вами була Крістіна Черновалова. До нових зустрічей!